У квартирах багатоповерхівки на вулиці Гоголя 124 батареї холодні, розповів місцевий житель Володимир Костянтинович. Каже, неодноразово телефонував до служби 1580. Там відповіли, що до 6 листопада заявки не приймають, оскільки тепло до житлових будинків міські тепломережі подаватимуть поступово. Тепла нет и по перспективам немає і не очікуємо найближчим часом. Ми знаємо, що нашому Олександрівському району концерн міські теплові мережі тепло надав, але у керуючій компанії «Місто для людей» підключати нас до тепла не поспішають. Ми туди телефонували. Нам відповіли: почекайте, процес підключення опалення триватиме до 6 листопада. Теплосі вчора прийшли, вони ж. Із тепломереж вчора прийшли, взяли у мене ключі, а я у них і запитую, чи буде тепло? Вони у відповідь: а хіба у вас батареї не гарячі? Кажу: ні. Тоді дзвоніть у місто для людей Запоріжжя. Нехай приїдуть та відкриють засувки, щоб тепло пішло. До сусіднього будинку, що по вулиці Гоголя 120, тепло подали сьогодні о 13-й годині. Жителі будинку розповіли Суспільному, 2 роки тому підписали угоду з приватною керуючою компанією. Кажеться, вчора запускали. Здається, вчора запускали воду у батареї. Вони були теплими, але це був пробний день. Наскільки вдалим був цей запуск, я не знаю. А зараз яка температура у квартирах? У нас десь 18-19, але наша квартира на 9-му поверсі і на сонячній стороні, тому сонце добре прогріває її. Був сантехнік керуючої компанії, ліквідував всі недоліки і запустив тепло. Тиск невеликий, але достатній для того, щоб обігріти будинок. На цей час, станом на 2-у годину, вже мали піднятися на 3-й, 4-й поверх. Жителі 9-го поверху ввечері прийдуть, спустять повітря і десь за 2 години в будинку стане тепло. Жителі 9-ї поверхівки, що на вулиці Червній 153А, 5 років тому утворили ОСББ «Чарівний світанок». У підвалі будинку на стандартному елеваторному вузлі системи опалення замінили основні частини. Вчора на ньому відкрили засувки для прийняття теплоносіїв. Тож тепло у квартирах є, розповіла голова об'єднання Марина Гордиман. Каже, в ОСББ до опалювального сезону завжди готуються комплексно і заздалегідь. Утеплений фасад, ви можете побачити. Утеплений фасад будинку, замінені вікна у під'їздах для збереження тепла. Щороку промиваємо елеватор, перевіряємо всі засувки, робимо все необхідне. Засувки, як бачите, нові. Тобто на елеваторному вузлі все працює, є й подача, є обратка. Замість актів про готовність будинку до опалювального сезону, який вимагає концерн «Міські тепломережі», Марина Гордиман надіслала туди листа від правління ОСББ. Адже, на її думку, акти не відображають реального стану будинку. Відправила письмо, де я чітко пишу. Відправили листа, де я чітко пишу, що у будинку за такою-то адресою всі роботи на внутрішніх мережах завершені, ми готові прийняти теплоносій. Таким чином я повідомила концерн, який уклав угоду не із ОСББ, а з нашими співвласниками і з кожною квартирою окремо. Жителі іншої багатоповерхівки, що на вулиці Бочарова, 9, утворили ОСББ цьогоріч у серпні. Ним також керує Марина Гордиман. Каже, одразу почали готуватися до опалювального сезону. Перш за все, ліквідували у підвалі калюжі, відремонтували електрику та встановили світло. А на елеваторному вузлі замінили старі частини. Коли ми сюди зайшли, тут була величезна калюжа, було темно, всі засувки текли. Нам довелося міняти і підтягувати всі прокладки на засувках. А зараз ми замовили сантехнікам нові манометри. Бачите, жодного манометра і жодного термометра. Вочевидь, сюди ніхто не заходив із перевірками. Але в актах про цей будинок завжди було зазначено, що до опалювального сезону готовий. Теплопостачання в оселі запоріжців поступово подаватимуть протягом перших 5 днів листопада. Таку інформацію надали сьогодні Суспільному у прес-службі комунального підприємства «Концерн міські теплові мережі». Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.